І вже цієї суботи для маленьких глядачів свої двері відчинять і обласний театр «Ляльок». 46-й сезон розпочнуть з прем'єри. На фасаді театру афіши вже висять. Цього разу на сцені йтиме добре відома казка «Рукавичка». Для журналістів влаштували прес-показ, під час якого дорослі повною мірою відчули себе дітьми. Допомагали чарівнику розпочати казку, а головним героям – перемогти зло. «Рукавичку» за задумом режисера і художника оформили в гуцульському стилі. Під жартівливі мелодії у в'язаному лісі, де навіть сніг був в'язаний, і розвивалась дія. Маленьких героїв образила зла лисиця. Але добро перемогло зло. І всі герої цієї історії зрозуміли головне. Каже справу? На рукавиці зовсім. А в чому? Та я вже дві години питаю, в чому справа? Ось ти зайчику маленький, а душа у тебе велика. Не тільки рукавичка. Будь-яка вистава Миколаївського обласного театру «Ляльок» вчить дітлахів розуміти, що погане, а що добре. Для цього, власне, і добирають тут репертуар. Чотири прем'єри підготували в новому сезоні. Планують відкрити школу для батьків, де невеликі лекції читатимуть психологи та педіатри. А також мріють про відкриття власної театральної школи. Окремою сторінкою в роботі театру «Ляльок» стануть вистави для дітей з вадами слуху. Ідея давня була, года 4. Ну, просто я узнал, что жестом можно передать даже пластику животного. И мне это было интересно. И ну, какой еще спектакль, где есть масса животных? Это только Маугли. И дети будут видеть, как Багира, да, она будет говорить, да, актриса, ну, и руками тоже говорить, но в пластике Багиры. То же самое там в пластике Балу, в пластике Шакала. Вот. Ну, как бы, не знаю, насколько это да, к театру кукол, но все равно руки все-таки. Готують і виставу для дорослих, адже театр «Ляльок» – це вид мистецтва, розрахований на глядача будь-якого віку. Проте, якщо дорослого глядача театр може отримати, то наймолодшого дитсадівця вже поступово втрачає. На 3 місяці з невідомих причин двері міських дитсадків для театру зачинені. Проблема у нас сейчас, вы знаете, что театр кукол издревле – это выездной разъездной театр. Стационар у нас работал, как правило, субботу-воскресенье, а все дни недели мы приезжали к детям в детские сады и школы. Сейчас творится что-то невообразимое у нас в городе. Горану вроде как и не запрещает письменно. Сами акторы обурені ситуацією, що склалася. Хочется задать вопрос и Горано. Они не запрещают нам работать, но в то же время они говорят, принимайте Криворожский театр, а потом Николаевский. Не слід забувати, що не всі миколаївці мають можливість привести дитину до театру. І не тільки через неможливість придбати квитки, а й через віддаленість проживання. Але попри негаразди, колектив театру «Ляльок» готовий працювати. І новий сезон тут обіцяють цікавий і навіть трохи непередбачуваний. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.